Pan na jest? Nie, to tylko tam się, to ty na połowie. A nogi to ja mam tam. O! Da, tak się wie, very good. Anastizja. O, Tania, super. Круто, круто, круто. Fine. Very good. О. Девочку. И попа не искат. Я! А ты попа не показывай на водейске. Попа не изнутра. Давай, давай. О, very good. Good, good, Анастасия. Супер, ты разумею, да, классно. Таня, ты куда? Таня, давай, че сипс. Good, good, стопя, ты мала цинка. Very good. Идеально. Yes, и так ты. Excellent. Давай. О, о, Виктория, wonderful. Супер, вот А ти от една круто, а тройна да трябва да се чувстват. Стърна. Жена. Okay.
What Patanjali told? Sure, Patanjali. Patanjali says, what is abhyas? Same things with same value, with same desire, with same respect, repeat. Unlimited time. For unlimited time. Don't put limitations. That called practice. And practice means you in balance. Not after practice you in balance. Only in practice. After practice, which balance you get in practice, that you just will lose slowly, slowly, losing time start. Yes, that called losing time. And example, like your office work, yes? That is money gathering. But without office, that is money losing time, dear sir. Yes? Okay, next. Look, if you learn this how to put correct, then very easy to do on one hand this bakasana. Ну, якщо ви будете навчитесь правильно викладати, то на одній руці можете теж зробити. See, I try 3-4 times, then I'm going to adjust, not direct one time. Maybe not correct, understand? Ну, я пробую декілька разів, ну, щоб саме правильне положення вкласти. So in my brain I have memory, like what is the taste of all that? Вкусно такий, о, це ще не вкусно. Вот так. Я в пам'яті той момент, щоб відчути саме цей смак і, ну, згадати його. О, уже вкусненький. О, так, уже вкусно. То коли вкусно, то ти можу отак легко на ногу. Я можу отак просто ногу вверх. А якщо не вкусно, супер сильно. А якщо не смачно, то не стане? Asana is not formal practice. Asana is not formal. Not formal. This is like you eat asana, you're doing painting beautiful. No, це як кожну асану, ви наче гарно малюєте. Руки гарно малюває, ноги гарно, коліни під міська, гарний міст малюває. Не так тут далеко. You understand me? But maybe today you cannot make them together. It doesn't mean you will not do. Ну, це не означає, що ви взагалі не зробите, якщо сьогодні у вас не вийшло зробити. So today can be for you this correct, this, not 3-6. Сьогодні отак правильно. Сьогодні для вас ось таке положення на 3, це буде правильно. І що пробити вверх, і що? А потім ви ще вище. І що. От так. Розуміла. Good. Next. Yeah. Vidak. In any asana entrance, vidak is the most important. When you think, oh, which breathing I need? This question came anywhere. So answer will be vidak. Clear? Видох, or видох, джадесха. Або видох, або видох і затримка дихання. No other answer. Немає іншого відповіді. Example. If you have question like, oh, мені треба їсти, або не треба їсти? Не треба їсти. Не треба їсти. А як видох, казі? Не треба їсти. You understand? If є думка, туалет надо и не надо. То никогда не надо. Надо. Да, вот тут надо, наоборот.
Вона тобі казала, треба їсти, то туалет не... You understand me? Туалет треба, треба осумнення, я не розумію. Коли є сумнення, це, коли не розумієте, тоді... Коли сумнення, вдох треба, видох треба. А видох треба? Коли є сумнення, вдох чи видох, то видох треба. Коли є? Так. Молодчинка. Все, чувствуй, такий курс забирай, аккуратно. Вот так плечо, вперед. И вот. Шею вот так прогибаем. If you want more nice feel, then you can close your eyes вот тут. Якщо ви хочете більш гарне таке відчуття, то ви можете заплющити очі. Then you can feel more reaction from your fingers, how to keep strong wrist. Ну, тоді ви відчуєте реакцію ваших пальців, щоб отримати більш сильні ваші кісті. Розуміло, так? Давай, спробуй. Покажи мені такий стан. Start feeling now, like Padmasimha doing yoga practice in bedroom. Таке відчуття є, що ціла сім'я робить практику в спальні. Ось так, матрас, комфорт. Ленк. О, very good. You can capture that. Honestly, все круто. І там супер, динамика так. О, very good, Таня. Екстремально круто. Ще я погиб. Тримайте фотку. О, близько працювало, бо так воно тут погиб. Близько шапати, шапати близько. Тут шапати, шапати близько. Очі, да? Це тут. Шапати під мишка. Один раз прямо мене тут не включає. Я тут три рази роблю.
On pozitivno je na fotkasi. Kad se mene patuje, to ja budu gotak kartero to pokazati. On sviše, robim fotku djevo za nje. To be, Instagram može nje. A nada oba na fotku je puno spolezna. Вот видите, я тут и то за могу дешковать, а на диету. Я знаю, что пусть. Пробуй. А на диету. О, надо, very good. Еще. Все, видно? О, еще я прыгаю. Да. И чувствуешь пальцы в этом балансе. Все, назад. Оба не дає? А хто не мав робити? Давай інша нога поза. Лиля. Інша нога ти робила? Супер, супер. О Боже, супер. О Боже, это домашний прям, о Боже. Привет. О, София. Так идеально делает. Окей, я могу тут. Верно. Давай, ближе вперед. О. Давай, еще 20 минут. И пальцы чуть-чуть хочет. Ширине? Да. Да. Ты чувствуешь? Да. Еще плечо туда. О, ты чувствуешь? Да. Вот так. Болит? Нет. Еще я прыгим. Это прыгим. Это скоро. Посмотри. Пальцы. Пальцы. О, this direction. Не так. Не так, не так. Тут и чуть-чуть вот так. И плечо сейчас вот так. И плечо вот так, смотри. Вот тут. Вот так плечо. Вот тут. Круто. И будет. Next. Ну-ну-ну. Еще пробуем. Do you know? These all things can be hard for you because I prepare your abdominal, lower back, these two things, and plus what I prepare you. Ну, ці речі можуть бути важкими для вас. Ну, я підготовлю ваш прес і вашу спину. І what else I prepare? Що ще я підготовлю? А, ріс. І кістю. Yes, but I didn't prepare your this strength, this shoulder strength. Але я, ну, ми не підготували силу цієї частини, плечей. Because of lack of the time. Ну, тому що там недостатньо часу. But I tried to give you this chaturanga time. Але я пробував дати вам цю чатурангу. But you can prepare this like this. Look at me. It's very fast how to prepare this. Go here, тут, можна попередні так, от так, чуть-чуть, little двигай, отак, вдох, видох. It will just pass through. I, it's easy, but internally it will bring strength. It's too easy, put in action. Ну, try, try, show me. Покажи. Чуть-чуть, еще туда. Внутри. Еще туда. Да. Еще вниз. Только ты сложный вариант делаешь. Чуть-чуть вниз, да. И потом, чуть-чуть двигаешь, да. Багато не вверх, чуть-чуть. Да. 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 Прыгим. Да, прыгим вот так. Видишь? Да, вверх. Да, вверх. Ну, если не могу, то вот так. Ого, понятно? Давай, давай.
Ти дели сложно време. Така сложно, да еще легче да бъде. Ишто, ти дели вот так. Это сложно. Я казал, чуть-чуть вот так. Нет, не правда. Нет, ты пробуй. Когда more connection. Ты за парту. Давай. Да. Прийти. Да, вот так. Да, вот так. Волина, вот так. Молодец. Вот, видок низ. Это сложно вариант делать. Я еще дальше дал. Ну, как я делаю? Видишь, я как делаю я. Чуть-чуть двигатель. Да, Виктория. О! Вы знаете, Виктория разумела сразу. Она очень добре разумеет мою ум. Все, я хочу дать. Посмотри. Ты забрала мое место, мой человек. И сам 10 минут на той половине, а мой тут. Моя сестра, стоит. Ну смотри, а что это так? Обижаю. Он боялся туда. Да. Так пробега? Плюс инсена какого-то было, да? Инсена вот так. Good. Next. Now we will look same things. Just I want to give you more feeling about here, how to connect. Then it will come back. Чуть-чуть, like this. Again down. So, посмотри. Трюк, are you cats? Calf muscle? Вы хопите гумилку? Такий самий варіант. Look at me. Elbow. Вперед, вот так, вперед. І потім ліпить вперед. Here you go. Ні, не так. And then, observe me. Дивіться на мене. А зараз слідкуйте за мною. Отут. This feet here? Yes. Стопа тут. You see? Observe me just first. Look. Як надо. How to put legs. You see? Треба, ну подивіться, як поставити ногу. Ну, от бачите? Да? Ось таке положення. Here. And then, bend, elbow, and catch this, good.
барабани смеяться. Ой. Нормально, барабан. А ты только очень правда говорю. Ты? Ты круто видишь. Дай. Дай. According to Богдан Степ, he almost all things doing very good. Ну, відносно підготовки Богдана, він робить всі речі дуже класно. Все, так, логічно. О, посмотри, точно, ну максимально 93 до офіса, бо, супер, я тебе хочу. Ого. А, мана Вікторія. Не надо казати, ого. Зараз я тут одну. Ти робиш оце ровно. Посмотри! Локти не треба ровно тут. Лікці не треба вирівнювати. Then you make elbow безполезно, useless. Ну ви тоді робите безкорисним взагалі ваш лікоть. Мікро, майкро секунд всіх там. And this is safe, you can't break it. І ви не зможете зламати його. Ти можеш попа то завірити? Опа, я буду вірити, та Юра буде вдома. Ну, будь ласка. Давай. Давай. Ну, підміська супер, гарний кроби. Зараз. О, актив пан. О, є. О, і look at that side. І подивись вон. Не спіши. Так, ні. Що це? Не спіши, брат. Якщо я буду спіши, я тоже буду бачити. Тому що навіть там баланси там спеціальні. Good. Very good, Dina, it's good. Dina, what? Бачимо, що Body falling this side. Палець в сторону. So, if finger
finger will be here, then this finger will protect. Якщо пальці будуть трішки в сторону, то це вас захистить від падіння. So inside was like two guys. О, видите, она пальцы так прямо на. И балансит. Видишь тут? Correct. Сейчас. Не улыбайся, уходи прыгай. О, еще прыгай. Видал? Нормально, нормально. Да. Good. И прямо на раз. О. Класс. Идеально. Good. Perfect, let me just ask you. Very good. Oh, let's go. Yes. Okay. Let's go. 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 Good. Lopi, salut. Lopi, Lopi. Я always, я боюсь. Она Лопи, она ходит Лопи очень ровно. And then very sensitive become asthma, sensitive. Вона дуже така чутлива часто стає. Risky, risky. Рискова. И если, когда думка туда-сюда, то here can be revoked. Like this. Все, не надо ровно. Лучше вот так. And this is the biology of our body. Is my hand straight? Anybody easily can break. But if my hand like this, power become double. Compared to straight. Here, power double. Oh, so. Если вот тут, то вообще не можно ломать. You understand me? Like this. А тут слабый. Same rules working with me. Таке ж саме правило працює і з коліном. So I always say, вот так, мікросекунд, чуть-чуть. Мікро такий секунд. Then, cannot break. І, ну, тоді ви не зможете тримати. Ну, розуміло, так? Ова сторона робила так? Ого, без мене. Take a no, no, now Bakasana. This all was Bakasana. Then if you go to same, what do you have to get? But that four benefit in one time. No. Is it? You will hear some sound. I will stretch. I will make free this part that called thorax part from how to call this? Kyphos. Ah, kyphos. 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 Ви почуєте такий звук, коли я буду розтягувати цю частину. Вот так. Okay, like this. So see. First adjustment. How to adjust it? In one time, no one can put. Yeah. Always try like many repetitions, like probe. No, один like try to observe the sense of entrance in us, the sense. Because normally what people do? Давай, Бакасан! Не роби. Мов, Бакасан. Видиш, Бакасан. But it's just balancing practice. Not for spine now. Але тут тільки для балансу, не для перца.
I catch my padmishka with both knees. Now. I grip. Then only then it will. This is the secret of this asana. Then stroke is there. It is. Жена deep in yoga. Твоя жена очень глубок на йогу была. К этому моменту. When he did sneezing, his wife was deep in yoga. Его дружина была дуже глибоко в йозі. Не тільки вона, вся люди. Всі люди. Потому что не было в здоровье. Потому что не было в здоровье. А normally everybody is saying to yes? Зазвичай всі кажуть, що. So what is the importance of this asana? Що важливо? This pressure. Колінка, you need to catch your подмиска with this. Ви маєте схопити колінком вашу підмишку. And then this asana will give you feeling like you're not doing on the hand this asana. Then it will help you to treat these two parts, cervical and thorax. Two parts prepared. Yeah, thorax. Thorax, three parts we have with lumbar, thorax, and cervical. Yeah, it pulls sacrum. This is sacrum. Last coccyx. Крижовий і коронний. Ну, так. You see how I'm adjusting? Don't what in that what will be, what just the how entering. Bend your neck here. And don't pass it like that. Pass it like that. And this is the therapeutic, very deep bhagasana. But normally, like obvious bhagasana here, many, but the Мода и супопа тут, тут. То есть объясно? Here. Вот так. You understand me, yes? Here разные. Я вхожу в такое. You can try this one, which I prepare you. Ну, вы можете спробовать эту, яку я вам показываю. I know it will be hard for you both like to feel this. Я знаю, что это важко. Пробуй. Богдан уже а, молодец.
Probation. Посмотри, как она делает. Стопа, як стопа. See, like this, and then like that. Then it will knee will go, heel will go up here. Вот так. Видишь, вот так. Да. Then will be like Наташка, tail. Otherwise, this part of the leg will be disconnected from your body in this asana. Але в іншому випадку тоді оця частина буде від'єднана, як без зв'язку з вашим тілом. And you will feel like all pressure on the wrist. І ви тоді відчуєте сильний тиск на вашій кисті. Да? Давай. Пробуй. Прохладі бакаса надавала мене. Тут треба постійно семінар. Так крута група тут є. І треба кожен раз така інтересна основа. Ось так. Вінсет, ось так. О! А, ну, так! А, так, смотри. Давай. Алиса,
то е повели not good for this afternoon. Фиш повели нехороше дете. More dangerous for your wrist. Тебиш не беше да не видиш. И кое то да Like easy to damage wrist in such COVID. Because it should not be soft in under your finger. Oh, Valeria, what is this? Ah, that is okay, so good. Good. Not a detector. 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 Не, это пассивно, да, пассивно. Посмотри, иди сюда, иди сюда. Вверх мой палец, вверх. Попробуй натыкнуть. Не, вверх. Натянуть, не надо. Веди рукой палец. Вот это. Человек. Да? Ага. Вот так надо. А ты робе твой? Я курочка. Курочка? Ты какая комплимент это? Конечно, сам Анти на тебе скуп курочку. Нет, он не сам комплимент. Он не сам комплимент, я думал, это. Посмотри, сейчас. Ладно, я тебе тоже комплимент делаю. Я не могу лезть. Тихо. Я вату вот тикаю. Да. Ты копала я самый первый, когда вот так. Так, ты... Вот так ты за... Ты копал эту мешку? Я сказал, но ветер будет от нас, но вот так ветер. Если... Вот это курочка.